Вітаю вас в ефірі «Тема дня». 8 тисяч пластунів та близько 3 тисяч волонтерів зараз нараховує молодіжна організація, якій понад 100 років. Пласт. На початку осені президент заветував та повернув на доопрацювання закон про державне визнання пласту, який Верховна Рада 8-го скликання прийняла ще навесні. Тож, сьогодні пластуни закликали громадськість підтримати їх. Я пропоную зараз у відеоматеріалі переглянути. Бо там в середньому в Києві 400-500 дітей на вересень хочуть долучитися до організації. Прийняли, збільшили кількість виховників, вдалося їм це зробити, але ефект був зовсім інший, черга ще більше збільшилася, ще більше дітей захотіло прийти до організації. Так, де є пласт, де в осередках, де є організація, зараз стоїть тверда на ногах, там є черги дітей. І це для нас є величезний виклик, як це змінити. В Києві взагалі треба розуміти, що от Київ це такий, от зараз наші Харків з'явився. Це теж де зараз 300 пластунів. Це такі великі осередки, які от за останні там 50 років дуже швидко розвиваються. І для Києва вони швидко ростуть, скажімо, чисельно, але та домівки своєї немає. І їм діти займаються практично по офісах або де батьки домовляються. Це такі от організаційні речі, які і насправді і це проблема насправді всього пласту. Так, ми ростемо доволі кількісно. Ми намагаємося встигнути охопити всіх дітей, які до нас приходять, але організаційно ми відстаємо у своєму розвитку. І це, відповідно, теж одна з причин – це ресурсні можливості. Ми від сьогодні, повторюся, почали нашу кампанію по збору 10 мільйонів. Ця кампанія, перш за все, для того, щоб пласт сьогодні міг масштабуватися, міг шукати у цих виховників там, де не було пласту, там, де немає зараз пласту, навчити їх і допомогти їм працювати з дітьми. Для того, щоб вони отримали потрібну літературу, щоб не шукали по інтернету, де, як і швидше, і ефективніше працювали. Ми шукаємо, ми хочемо залучити кошти, щоб наші теперішні виховники теж могли краще себе апгрейднути, щоб вишколювалося. Для цього ми теж витрачаємо кошти. І врешті-решт на так званий інституційний розвиток його називають. Зараз ми з державою тільки в комунікації про те, як держава, коли це в Європі, в Штатах це нормально, може допомагати інституційним організаціям, то, відповідно, пласт сьогодні звертається до українського суспільства, до українців, і ми вважаємо, що тут зв'язок не тільки про кошти, а зв'язок взагалі між організацією і українцями для того, щоб ми відчували потребу українців. Ми розуміли, що треба, як нам змінюватися, як нам працювати разом. Отож, про проблему фінансування пласту у 2020 році сьогодні говоримо разом із нашими гостями. А це Назар Зелінка, голова Тернопільської станичної пластової ради, та Назар Гапій, голова Тернопільського осередку «Пласт». Я вас вітаю. Вітаю. Додам ще цитату президента, в якій він пояснює своє рішення за 3 жовтня у ресурсі «Слово і діло». Цитую, визнання законом однієї скаутської громадської організації як єдиної в Україні фактично створює переваги і привілегії її функціонування і отримання неї держпідтримки, а також призводить до ризику неможливості створення і подальшої діяльності вже створених інших скаутських організацій, а потім і до обмеження права громадян на свободу об'єднання в такій громадській організації. Як сприймає пласт, як всеукраїнська організація, а такі речі, які зараз відбуваються, взагалі фінансування 3 роки було державне до цього? Потрібно, я думаю, первинно розділити та питання цього законопроекту. Одне питання – це є визнання пласту, та друге питання – це є саме держфінансування. Тобто пласт діє більше 100 років. І тільки останні 3 роки пласт мав держфінансування. Відповідно, я думаю, що і надалі пласт зможе нормально розвиватися там, без державного фінансування. І тут важливий момент, що після оцих всіх моментів, коли заветувався закон і почалися маніпуляції з приводу, що от для пластунів найважливіше питання – це є саме держфінансування, саме пласт
висловив свою позицію, що він відмовляється від державного фінансування і запустить фандрайзингову кампанію по збору коштів, щоб чітко розділити, що основною ціллю цього закону є не держфінансування, а саме визнання, історичне визнання Пласту, от і загалом інституційна підтримка розвитку Пласту в принципі. А ким були зміщені ці акценти про те, що Пласту важливіше фінансування, а не визнання? Ну, медійно. Тобто це медійно почало розганятися в медіа, відповідно. І знову ж таки, я думаю, що і в парламенті пробували цю тему нав'язувати, але для нас не є найважливішим в тому питанні. Тобто держфінансування, звичайно, воно потрібно, воно важливе для нас, але щоб сказати, що воно є ключовим, ні, через те, що ми можемо іншими методами зібрати ці кошти. Ми віримо, що ми їх зберемо. Тобто Пласт з офіційної заяви до депутатів, чи як це було, звернувся про те, що не потрібне фінансування, не включати цей пункт в законопроект? Чи не було такого звернення? Була офіційна заява проводу всеукраїнського Пласту з приводу того, що Пласт відмовляється від державного фінансування. А депутати самі це почули? Як вони планують? Чи відомо зараз, наскільки вони цей пункт включають, не включають? Оскільки зараз на доопрацюванні в комітеті, наскільки я знаю, цей законопроект? Так. Буквально сьогодні одна з робочих груп закінчила свою роботу. І вже фактично в п'ятницю, 30 жовтня, буде відбуватися комітет кінцевий вже перед розглядом в сесійній залі. На даний момент речі щодо державного фінансування виключені з цього законопроекту. Зацитую народного депутата Ігора Гузя. Він під час засідання 3 жовтня, це в той день якраз було голосування народних депутатів, сказав, що деякі депутати проти визнання Пласту на державному рівні через те, що Пласт виховав Бандеру і Шухевича. Як ви підтримуєте, не підтримуєте таку думку? Чи є в ній якась логіка? Я думаю, однозначно є, через те, що в українському парламенті є антиукраїнська політична сила, ОПОБЛОК, і вони всіма силами будуть, думаю, виступати проти будь-якого українського, а Пласт, він дає національне виховання молоді. В першу чергу, і дійсно Пласт виховав Бандеру і Шухевича, але водночас Пласт виховав Христю Фріланд, чинного міністра закордонних справ Канади, Богдана Гаврилишина, Гайді Пайпер Стефанишин, космонавта, яка от якраз недавно в Україні була, яка українка. І сотні інших визначних постатей, історичних постатей в Україні, Любомира Гузара того самого. Тому однозначно, що антиукраїнські сили, вони будуть проти того, щоб в Україні розвивалися національні патріотичні рухи, які розвивають українську молодь в національному руслі. А стосовно тих, хто за, ми також почули сьогодні на прес-конференції думку Ілларіона Павлюка, письменника та журналіста. Я пропоную зараз її також послухати нашим глядачам. У мене двоє дітей в Пласті, це старші сини, і середня донечка дуже просить, щоб її теж вже відвели, і думаємо, як знайти на це нам час. Бо Пласт – це неймовірно. Пласт – це те, в що варто було б вкладати купу зусиль і грошей державі. Але так поталанило Україні, що Пласт у нас є задурно. Він просто є. Що таке Пласт? Це організація, де вашу дитину навчать брати відповідальність на себе. Це взагалі головний виклик для людства як такого. І якщо зараз ми подивимось на розвинені країни і на бідні країни, то ми побачимо, що розвинені – це ті країни, де дітей з дитинства вчать брати відповідальність на себе. Ми пережили 14-й рік лише тому, що взяли відповідальність всі разом на себе, не чекаючи держави, допомоги, манни небесної. Власне, саме цьому вчать в Пласті. Власне, одним із найкращих бійців добровольчого батальйону, в якому я мав честь служити, були пластуни. Вони були найкращі не тому, що чудово орієнтувалися в лісі, за мапами, не тому, що в них у всіх була гарна фізична підготовка, а тому, що вони брали відповідальність на себе.
Ініціатива збору 10 мільйонів самостійно. Це також цей принцип пластунський – брати відповідальність на себе. І коли є така ситуація, думати, яким чином можна знайти вирішення. Назарій, тому що вам слово. Так, в пласті є така штука, як пластовий закон, 14 точок, і там одна з точок – це пластун ощадний. Тобто ще 100 років тому йшлось про цю ощадність, про вміння розподіляти гроші і ними якось керуватись. Того ми відмовились від такого фінансування держави і маємо надію, що ми зможемо показати, що ми самі можемо зібрати ці кошти. І ця цифра в 10,5 мільйонів, вона не придумана просто так. Це складено взяти всі цифри, які нам потрібні для реалізації цього. Частина йде для розвитку тих осередків, яких ще немає, але хотілося, щоб вони були по всій Україні. Частина грошей йде на вишколи для підвищення оцей вміння цих виховників, які займаються з дітьми. Тобто детальний опис цих всіх коштів також є. І, звичайно, для пластунів це буде дуже важливо, і ми зможемо це зробити. Ми почули про ситуацію в Києві. Розкажіть, будь ласка, в Тернополі, тернопільський осередок, по-перше, наскільки він великий і чи є схожі проблеми, чи також не вистачає, можливо, чи приміщень, чи ресурсів на розвиток? Ну, з тернопільським осередком нам поталанило в тому розумінні, що в нас є домівка. Як можна було почути з коментаря Станіслава, не усі осередки мають таку можливість, їм там доводиться кудись кочувати. В нас є стаціонарна домівка на Федьковича 11, ось, де ми можемо приходити і займатися. І в нас є, звичайно, місцеве, міське сприяння для розвитку пласту. У нас є фінансування з міського бюджету, яке нам, звичайно, допомагає реалізовувати проекти. Там є одна статей, це стаття на заходи. І, як казав Назар, звичайно, ми можемо працювати і без грошей. Але, звичайно, зрозуміло, що коли є додаткове фінансування, це менше навантаження на тих людей, менше навантаження на виховників, бо справді ті люди, які займаються виховницькою діяльністю, вони всі на волонтерських засадах. І вони рівно так само платять вкладку, як і любий член організації. Тобто людина, яка робить, не знаю, неоцінений вклад в розвиток, вона також своєю власної кишені платить якусь частину грошей, щоб робити це. В тернопільському осередку вистачає виховників? Знову ж повертаючись до коментаря, Станіслав казав, ті осередки, які досить давніше існують і міцніше так стоять на ногах, в них є черги. В тернопільському осередку є також черги. До мене дуже часто телефонують люди з запитаннями, як записатись в пласт, що нам потрібно робити. Ми заповнили заяву. І так, на жаль, зараз черги дуже великі. І в нас, як і зараз в кожному осередку в Україні, є брак виховників. Бо досить важко залучити людей, які повнолітні і готові дуже багато приділяти свого часу на волонтерських засадах. Компанія по збору коштів, ми почули, триватиме до 25 квітня. Якщо зараз зайти на ресурс, там зібрано вже трохи більше 150 тисяч гривень. Як вважаєте, чи вдасться зібрати таку суму, 10 мільйонів, все-таки цифра велика? Ну, для пласту, по-перше, це не перша кампанія. Тобто минулого року ми також мали кампанію по збору, ми збирали 2 мільйони гривень, і ми успішно її зібрали досить оперативно. Я думаю, що цей збір відбудеться, але ще хочу наголосити, що пласт діє на ідеї. Та? І нема в нас такого, що ми не є якась там грантоїдська, як називають, організація, та? Що є гроші, ми працюємо, нема грошей, ми не працюємо. У будь-якому випадку ми працюємо. От. І незалежно від того, чи буде то фінансування, чи не буде, чи ми зберемо гроші, чи ми не зберемо. От. Єдине питання стоїть от якраз в навантаженні на пластунів, через те, що от в Тернополі ми маємо міську програму розвитку пластового руху, яка є профінансована. От. І таким чином
Тернопільський міський осередок, тобто він має можливість більше часу і зусиль присвятити якраз цьому креативу, виховницькій праці. Не думати, де знайти ресурси, де знайти кошти, за що зробити захід, табір і так далі. Та? А ми вже більше думаємо, як його зробити, який він має бути, як його програмно наситити, щоб дітям було цікавіше і так далі. От, тому от в цьому вся різниця, бо знову ж таки треба розуміти, і держава має це, і добре, що в місті це зрозуміли, бо Пласт виконує соціальне замовлення. Тобто, ну, де-факто Пласт не є громадською організацією. Та? Тобто, юридично іншої форми, на жаль, немає, та? Але Пласт – це є Пласт, ну, це рух. От, відповідно, в нас є цілісна системна програма щотижневих занять з дітьми. Тобто, по факту, ми виконуємо таку позашкільну і громадянську освіту. І ми це виконуємо безкоштовно. Тобто, жоден виховник, жоден інструктор не отримує зарплатні за те, що він робить. Тобто, це все важливо, відбувається повністю на волонтерських... Уявлення людей зовсім інші. Вони думають, що кожен виховник має якусь свою фінансову зацікавленість у цій роботі. Тому це теж є специфіка в цьому. І, відповідно, так склалося, що ми мусили зайти в правову форму як громадська організація. Але де-факто це є рух, пластовий, скаутський рух. От. І в інших державах є якраз закони про скаутський рух. Та, власне, про... хотіла якраз запитати, чи є фінансування за кордоном, є яка там підтримка, чи фінансує держава скаутський рух? Тобто частина, ну, наприклад, якщо я не помиляюся, в Малайзії, тобто там король їхній є верховним скаутом, і там повністю йде державне фінансування і державне забезпечення. Наприклад, ну, близька до нас Польща, тобто є харцежі, є польські скаути, польські пластуни, називаємо це так. От, відповідно, також в них є державне фінансування. Бо і скаути Америки також мають державне фінансування. От, тобто є питання інституційної підтримки. Тобто навіть тут навіть не так суто гроші, кошти фінансування, та як приміщення, як доступ до комунального майна десь. От, тобто ці речі. І ці речі були якраз прописані в законі. Тобто окрім питання там державного фінансування, тобто було якраз... Бо Київ, та, ну, то найбільший, зараз один з найбільших осередків. Так, розумів, в Києві найбільш проблемне зараз так, це питання. Так, і вони не мають домівки. Тобто вони займаються по офісах, де батьки десь, де пластуни мають якісь офіси. І, але ну, воно не сприяє тому, воно не має бути так. В Тернополі супер, ми маємо великий двоповерховий будинок з 90-х років. І, тобто він є насичений, і він, ми його називаємо домівка. Я коли був юнаком, то після уроків я приходив туди і проводив повністю свій час там. І в 9-й годині вечора нас вже виганяли діть додому. От. Тобто це була реально другий дім, друга домівка для... І це формувало ціле таке середовище ну, на той час і забирало нас з вулиці фактично. Додам ще одну цитату, згаданого вже мною народного депутата Ігора Гузя. Він сказав, що якби в 90-х був визнаний Пласт на державному рівні, то не було б війни на Донбасі. Наскільки ви вважаєте, чи можна сказати так дійсно, провести якусь певну таку паралель і спрогнозувати, що визнання Пласту вже тоді могло б і не призвести до таких зрухів, які відбулися зараз? Ну, я думаю, що якби в той час Пласт мав інституційну підтримку, зокрема на Донбасі, тобто там би були розвинуті пластові осередки, там би було велике поширення та пластового руху і цієї ідеї, то я думаю, що бо по факту ну, більшість бойовиків, терористів, які там є в місцевих, та, тобто вони в 90-х роках вони були якраз десь того віку, який би вони мали бути теоретично в Пласті. От, якби вони прийшли пластовий вишкіл, то в них би і в голові не закрадалося якихось таких дурних думок. Я знаю, що є три принципи в Пласті. Нагадайте, розкажіть, бо я... Бути вірним Богові та Україні, допомагати іншим, жити за пластовим законом та слухатись пластового проводу. Це такі, можна їх назвати, ці три головні обов'язки пластуна. От, і ми завжди звертаємо увагу, ну, вони всі є важливі, і особливо
Перший – це бути вірним Богові та Україні. І він не даремно перший, бо це, певно, самоціль, щоб бути цим ідеальним громадянином України, в якій ти живеш, в країні, бути патріотом і допомагати розвитку. Дуже часто закидають державі про те, що держава не займається розвитком патріотизму і не думає про те, що потрібно патріотично виховувати молоде покоління. Вважаєте, що Пласт міг би взяти на себе цей обов'язок? Скажімо так, вже взяв частково. Пласт 100 років виконує цей обов'язок, вже більше 100 років. От, на жаль, у нас в державі, якщо говорити навіть про фінансування, то молодіжна політика фінансується, як кажуть, на здачу. От, що залишилося, то тримайте. Тому. Я також пропоную зараз послухати ще двох українських журналістів і письменника Жадана і Романа Вінтонєва. Вони також підтримали Пласт. Я пропоную послухати, що вони сказали. Пласт – це дуже просунутий дитячий садочок і початкова школа, які допомагають дітям отримати дуже круті навики. І в спілкуванні, це ж не просто бігати по лісу, це вирішування проблем, це менеджити проекти. І це найголовніше. Якщо б переді мною стояло завдання вирішити якийсь проект з дітьми, і в мене був вибір, то я б вибрав пластунів. Тому що я впевнений, що вони з нульовим досвідом візьмуться і зроблять, навіть якщо в них не буде з чого щось робити. І тому я думаю, що Пласт – це дуже круто для дітей. Ми можемо багато говорити про реформу системи освіти, про реформу системи виховання, про виховання в родинах, але є хороші зразки, є хороші приклади того, як дитина може виростати повноцінним членом цього суспільства, не соромитися власне своєї країни, своєї історії, своєї мови, своєї культури. В цьому плані Пласт, мені здається, річ дуже дієва і дуже ефективна. Тому, власне, Пласту добра всім нам, розуму і підтримки Пласта. Ті пластуни, яких я знаю, говорять дуже класний формат адекватного виховання дітей, говорять про Пласт. В самому середовищі, в Пласту, як вони сприймають цю всю ситуацію, наскільки, що вони висловлюють, які в них думки стосовно цього? Стосовно ситуації? Про те, що відбуваються якісь такі дивні зрушення, невизнання на державному рівні Пласту. Наскільки їх це зачіпає чи хвилює? Ну, це хвилює, бо, звичайно, хотілося б, щоб там особливо пластуни вважають там якась їхня частина, щоб Пласт це не на рівні з якимось іншими скаутськими організаціями. Це, звичайно, їхнє право так думати. І хотілося б визнання цього. І тут мова, як говорилося, йде не лише про фінансування, про гроші, що люди ставлять на першу чергу, а це визнати, що Пласт, він дійсно приймав участь в усіх державотворчих процесах уже більше 100 років і виховує це покоління, правда, не таку велику частину, яку хотілося б, але все ж якусь частину залучає, і ми бачимо вже якісь приклади в житті, люди, які виходці з Пласту, і вони багато чого змінили там в Україні, світі, своєму місті, селищі. Ну і тут можна продовжувати. У нас ще є час, аби ви навели кілька конкретних прикладів, бо вже ефір завершується, але я знаю, що ви знаєте таких пластунів, які впливають, і тут саме там вони розвиваються і становлюються як особистості. Ну, можна говорити про таких багато конкретних прикладів, та, але якщо говорити навіть про от суто вихованців Пласту, тобто це, наприклад, є той самий Борис Гудзяк, та, це є президент Українсько-католицького університету, це є Борис Лушняк, який був головним лікарем в Сполучених Штатах Америки. От, це є Степан Шишка, який був, наприклад, командувачем флоту НАТО Атлантичного океану. Так, тобто це є от люди, які з малку вийшли. От зараз в українському парламенті є, якщо правильно, 6 пластунів, от вихованців Пласту, тобто не вже в дорослому віці прийшли, а вихованців Пласту. От у нас є міський голова,
також вихованець Пласту обласного центру. Ну, мені хочеться ще нагадати про Віктора Гурняка, звичайно. Взагалі на Сході багато пластунів і як волонтери долучалися, і як бійці, і в першу чергу на Майдані брали участь. Про це варто також пам'ятати. Хочу більше сказати, що я якраз координував фонд підтримки пластунівського Києва. Фактично кожного пластуна, який був в АТО, є на списку. Тобто це є там більше 150 пластунів. На жаль, п'ятеро пластунів загинуло на україно-російській війні. Але навіть на Майдані була ціла сотня, окрема 15-та сотня, вона всі знали, пластова була. І на якісь такі важливі завдання завжди нас відправляли. В нас програма завершується, ми можемо ще раз нагадати і закликати наших глядачів, де і як вони можуть підтримати Пласт. Можете дати якусь більш детальну інформацію, можливо? Ну, в рамках кампанії підтримки Пласту, яка стартувала сьогодні, тобто є сайт donateplast.org.ua, і на цьому сайті можна безпосередньо дати свої внески, пожертви на розвиток Пласту в Україні. І ще непоганою допомогою була також людина, якщо долучиться до Пласту і стане цим виховником, бо так, у нас проблема, як ми говорили, ми можемо обійтись без грошей, але не можемо обійтись без виховників. Оце якраз те, що нам потрібно. Того, будь ласка, записуйтесь в Пласт, ставайте виховниками і займайтесь своїми дітьми в Пласті. І щоб було розуміння, в Пласт можна прийти в дорослому віці. Тобто, бо багато хто думає, я вже за старий, я вже за дорослий. Тобто, можна прийти в 20 років, в 30, в 40 років. Якщо є бажання, якщо є поклик, є ціла система вишколів, які досить оперативно дадуть всі знання і навички, які потрібні для заняття з дітьми. І так само, якщо ви, наприклад, мають люди дітей, хочуть віддати їх в Пласт, але, на жаль, нема виховника, відповідно, вони можуть самі стати цим виховником для своєї дитини і ще 10 чужих. Чудово. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні на студію. Я нагадаю, ми спілкувалися із Назаром Зелінкою, головою Тернопільської станичної пластової ради, та був у нас Назар Гапій, голова Тернопільського осередку Пласт. Я вам дякую, що були з нами. Зустрінемося, як завжди, на телеканалі UA Тернопіль.